Німеччина подвоїть військову допомогу для України. Таке повідомив міністр оборони цієї країни Борис Пісторіус. Раніше замість закладених у федеральному бюджеті 4 мільярдів євро Київ отримає 8. Урядовець заявив, це сильний сигнал Україні, який демонструє, що союзники не здаються. Пісторіус заявив, Берлін керується цьогорічним досвідом, який показав, як заплановані суми швидко вичерпуються.